Службою безпеки на Черкащині керуватиме людина із сусідньої області. Олександр Масензов досі очолював Полтавську СБУ. Про це кадрове призначення йдеться в указі президента України, розміщеному на його офіційному сайті. Нового керівника, як повідомили нам у прес-службі відомства, ще не представили колективу. Вже колишній очільник Черкаської СБУ Володимир Криленко переїжджає до Львова очолювати обласне управління там. Додам, що кадрові ротації в обласних СБУ збіглися з мапою протестів, де у влади були проблемою з майданівцями.